Ця група із 30 дітей приїхала до рятувальників із сусіднього села Руська Поляна. Там у них триває літній табір. І за планом виїзна екскурсія у пожежну частину. Перша розвага тут – естафета. Далі примірка одягу рятувальника. Ваш штани! І штани одягають! Дуже сподобалося одягатися. Дуже тяжелі речі. Як будуть ці машини залазити? Семирічний Артем розповідає, пожежників бачив тільки у фільмах та іграх, а тут перевтілився в улюблених персонажів. Хочу бути рятувальником і нормально в цій формі. Дітям допомагає командир частини Михайло Голонько. Чоловік розповідає, щодня їм доводиться виїжджати на пожежі чи аварії, а це робота не з легких. Та такі зустрічі компенсують їхню втому. Це полегшення, йде якесь розвантаження, і на душі стає якось більш приємно те, що наше більш, як би сказати, підростаюче покоління може змінити нас в майбутньому, їм самим цікаво. Серед пожежних автомобілів у частині є й аварійно-рятувальні. Такий транспорт використовують для ліквідації наслідків ДТП. Його обладнання також демонструють малечі. Мені тут подобається більше тут машини, а в них приладнання таке спецмеханічне. Наостанок дітям пропонують спробувати себе у ролі рятувальника. Для цього розгортають пожежний рукав та вмикають воду. Вчителька Світлана Кулішова приїхала до пожежної частини разом з дітьми. Каже, після таких зустрічей у них вражень на декілька днів вперед. Дітям цікаво, бо на ярмарку професії хлопці часто кажуть, що хочуть стати або рятувальниками, пожежниками і так далі. Діти, звичайно, обговорюють один з одним, будуть якісь діалоги. Ми в бібліотеку ходимо, вони можуть брати книжки стосовно цих тем. Ось. І, звичайно, на малюванні, на арт-терапії вони можуть відображати це в малюнках. Зараз надзвичайно важливо наочно та в ігровій формі пояснювати дітям правила поведінки в екстрених ситуаціях і нагадувати, що у разі небезпеки їх є кому захистити, розповідає пресофіцерка Держслужби з надзвичайних ситуацій області Оксана Крутоус. Такі заходи є досить корисними і пізнавальними для дітей. Вони допомагають дітям відволіктися від подій сьогодення. Це, так би мовити, така психотерапія для дітей. Вони в ігровій формі вивчають правила безпеки, яких необхідно дотримуватись. Зокрема, одну з найактуальніших тем ми охоплюємо – це мінна безпека. Пресофіцерка зазначила, такі зустрічі з рятувальниками відбуваються в кожній громаді Черкаської області, аби побільше дітей піклувались про власну безпеку. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.